Як франківський «Гамлет» вийшов з підвалу? У драмтеатрі поділилися враженнями щодо гастролів колективу у Гданську. Там театрали взяли участь у 21-му міжнародному шекспірівському фестивалі. Публіка на нього з'їхалася зі всієї Європи і світу. А серед колективів, котрі презентували там свою творчість, провідні театри Старого світу. Україна в особі франківського драмтеатру у такій події взяла участь вперше за понад 10 років. Театрали запевняють глядачів, вразити таки вдалося. Вони аплодували стоячи. А це вже показник для стриманих європейців. Це неймовірною енергією, бажанням, тим, що закладено було, напевно, зовсім іншим трактуванням, якого точно я знаю, що такого немає ні в Європі, ні де, ні в світі. Такого «Гамлета» з такими персонажами, з таким вирішенням, з музичним таким рядом. Такого немає і людей це вразило. За один вечір актори відіграли франківського «Гамлета» двічі, та ще й в приміщенні, яке побудоване за схемою справжнього шекспірівського театру. Прикарпатські театрали зізнаються, це для них зовсім новий досвід, адже першочергово вистава створювалася для підвалу. Сцена, яка має свою акустику, яка пристосована до того звуку, до його правильної подачі. Знаєте, це була зовсім інша вистава. Вона стала ще більш музичніша, як на мене, і власне вона взагалі отримала нове віяння. Це як мені звучало як актрисі на сцені, що це було таке щось. Поп-рок-концерт. Ажіотаж був просто грандіозним. У рамках театральної автопаті європейські журналісти і фахівці ніяк не могли відпустити франківських акторів. Всі сиділи, вони не випитували, що це означає, а вони самі нам коментували. А скажіть, будь ласка, оце я зрозумів, що це було так-то і так-то і так-то. Тобто це був такий діалог людей, які розуміють, про що йде мова. І це дуже приємно, і це дуже достатньо велика честь для нас, що таким чином Європа сприйняла нашу виставу і наш продукт. В драмтеатрі зізнаються, нині також отримали низку запрошень на різні фестивалі по Україні. Втім, погоджуватися брати участь у всіх наразі не наважуються. Пояснюють, вони франківський театр, тож перетворюватися у мандрівний не хочуть. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.